Можливо, ви колись поверталися додому, аби перевірити, чи вимкнута плита, праска чи світло. Тривога була така велика і нестерпна, що не зробити це було неможливо. Чи часто таке чи подібне з вами відбувається? Чи навпаки, такого ніколи не було, але вам цікаво, чому таке трапляється? Сьогодні поговоримо про розлад, який безпосередньо пов'язаний із такими перевірками та емоційним станом. Та й взагалі про постійне бажання щось перевірити. І не тільки. Компульсія. Якщо я це не зроблю, станеться щось жахливе. ОКР. Обсесивно-компульсивний розлад, інколи його ще називають невроз нав'язливих станів, саме те, що може змушувати людину повторювати якісь дії, навіть якщо вона цього не хоче. Це вас напевно здивує, але ОКР також романтизують, хоча що в нашому світі тільки не романтизують. Наприклад, західні серіали про медицину типу клініки, де ОКР начебто покращує здібності лікарів у хірургії діагностиці. Інший приклад, коли показують гарну картинку чистоти у кімнаті, домі чи ідеально розкладені речі за кольорами чи іншими параметрами. І кажуть, що, мовляв, це і є ОКР. Дуже мило. Іноді це просто жарт, іноді ні. Так от, очевидно, що це насправді не ОКР. І взагалі у цьому розладі не часто є щось таке, що можна показати в інтернеті і зібрати лайки. На жаль. Насправді багато людей не знає, що це взагалі за розлад. Переважно обізнаність закінчується на інформації про те, що це коли все постійно протирають або часто миють руки. Якщо чесно, це такі собі характеристики. Неможливо розглядати обсесивно-компульсивний розлад без пояснення того, що таке компульсія та обсесії. Тож почнімо. Компульсії – це повторюване виконання дій. Можуть виражатися у різноманітних так званих ритуалах, наприклад, миття рук, посуду, стискання предметів, прибирання різної інтенсивності, перевірка електроприладів газу світла, перевірка чи замкнені двері машина, упорядкування предметів, коли все має бути на так званих своїх місцях, упорядкування навіть під лінієчку і ще багато інших різних дій. Інша частина назви розладу – обсесивний, тобто пов'язаний з обсесіями. Це повторювані нав'язливі думки, ідеї, образи, які змушують або спонукають людину виконувати певні дії, тобто ті ж самі компульсії. Як вони це роблять? Обсесії пов'язані з негативними емоціями, і щоб ці емоції зменшити, вгамувати чи зупинити, людина відчуває фізичну потребу виконати чи не виконати певні дії. Це виконання в теорії зменшує її переживання і погані думки, які б вони не були, тобто обсесії минають на певний час. У вас може з'явитися запитання, чому люди це роблять? Бо як, наприклад, виставляння предметів пов'язане зі зменшенням тривоги? Логічного зв'язку між обсесіями, тобто постійними думками і діями, що інколи стають цілими ритуалами, часто немає. І для цього розладу це нормально, як би це не звучало. Наш мозок – це частина нервової системи, дуже цікава і складна штука, і вона ніби обманює нас, ніби шепоче. Зроби це і все буде добре, як колись. Роблячи так нелогічне зненацька логічним. І проблема в тому, що якийсь час після виконання певних дій чи ритуалу дійсно буде, якщо не добре, то непогано. Але нав'язливі образи, ідеї, обсесії нікуди не зникнуть. І знову з'являться, знову провокуючи компульсії. Повторення дій, компульсії лише посилюють нав'язливі думки і відчуття. Замкнене коло. Але насправді не зовсім. Цю проблему можна розв'язати. Як? Далі у відео. Загалом у нас виходить таке зачароване коло, коли обсесії спонукають до повторення дій, тобто компульсій. Але обсесії нікуди не зникають. Часто їх дуже важко контролювати, неможливо просто взяти і якби переключитись на щось інше. Тому вони знову з'являються, і людина має знову себе заспокоювати своїми компульсіями. Ці компульсії можуть тривати годинами, буквально, але не лякайтесь, ОКР не завжди проявляється саме так. І може бути, наприклад, епізодичним. Але зазначу, що з часом через різні чинники без лікування симптоми можуть ставати більш важкими. І тоді одного разу, миючи руки вже 30 хвилин, ви можете зрозуміти – час лікуватися. Тому так, краще не зволікати. Симптоми розладу можуть з'явитися навіть у дитини після 6 років, але найчастіше
найчастіше ОКР саме як розлад проявляються у підлітковому 12-14 років і молодому віці. ОКР частіше діагностують у жінок, але насправді він десь більш-менш однаково поширений. Статистично приблизно 2% людей на планеті мають цей розлад. Підрахували, що у чоловіків розлад діагностують частіше у дитячому віці, а у жінок у більш пізньому. Також цікаво те, що ОКР може з'явитися у жінки у період вагітності чи після пологів, хоча до цього нічого схожого не було. Це пов'язано з переживанням за здоров'я дитини чи за самі пологи. Тоді в жінки можуть з'явитися неприємні й страшні думки про те, що з дитиною може щось статися, чи що вона сама може їй нашкодити. Загалом про причини появи обсесивно-компульсивного розладу наприкінці цієї частини. Симптоми ОКР можна розділити на обсесивні та компульсивні. До обсесивних належать нав'язливі небажані думки, які весь час повертаються. Це також можуть бути страхітливі образи чи бажання, які викликають тривогу. Ці думки-образи виникають спонтанно, часто коли ви зайняті якимись іншими справами. Так само сумніви у собі, своїх здібностях, пам'яті. Приклади обсесій. Страх забруднитися через контакт з іншими людьми, предметами. Страх втратити контроль і зашкодити собі чи іншим, свідомо чи несвідомо. Страх втратити контроль над ситуацією, тобто страх невизначеності. Потреба у тому, щоб все було на своєму місці, у певному порядку. Думки пов'язані з підрахунками, числами. З часом види обсесивних думок, ідей можуть змінюватися, нові з'являтися, старі зникати чи видозмінюватися. Нав'язливі думки можуть бути на теми релігії, сексу, при тому навіть якщо вони знаходяться у межах умовної норми, людина сама буде надавати їм вагоме значення. Від цих думок дуже важко або неможливо відсторонитися. Щодня людина може думати годину і більше про одне й те, прокручуючи певну думку чи думки в голові. Іноді додатково ще й картинки можливих страшних подій. І саме велика кількість часу проведення у вирі цих думок, часто з компульсіями і неможливістю зупинитися, вважається симптомом ОКР. Один з найбільш поширених типів обсесій – це страх забруднення чи страх мікробів, він же гермофобія, який виявляється у страхові контакту з певними предметами, людьми, митті рук, компульсивному прибиранні тощо. До компульсивних симптомів належать виконання повторюваних дій, коли людина відчуває внутрішню потребу, потяг виконувати саме ці дії. Це можуть бути не лише фізичні дії, типу перевірки вимкнене, невимкнене світло, а й ментальні. Також людина з ОКР може виконувати ритуали, тобто послідовні виконання певних дій у певний час. Мета виконання цих дій – запобігання тому, що станеться щось погане, а логічна потреба виконувати ці дії чи просто зменшення тривоги. Щодо ментальних дій, це може бути, наприклад, промовляння молитви подумки, чи такі собі афірмації, повторення однієї і більше фраз теж подумки. Компульсії, про які ми ще не згадували. Щипання шкіри, виривання волосся, кусання нігтів, дотримання дуже чітких правил. І хоча ці дії приносять певне умовне покращення стану, але воно не триває довго. Зазвичай людина з ОКР не отримує ніякого задоволення від виконання компульсій, а лише тимчасове полегшення. Ще також можна виділити соматичні, тобто тілесні симптоми ОКР. Часто це звичайні симптоми постійного відчуття тривоги, як от часте дихання, потовиділення, слабкість, втома, запаморочення, швидке серцебиття, грудний біль, проблеми з шлунково-кишковим трактом та інші. Зрозуміло, що це не тільки симптоми ОКР і взагалі не лише симптоми психічних розладів, а й симптоми багатьох соматичних захворювань. Але вони інколи можуть бути у людини з ОКР паралельно з обсесивними думками. Уже згадував, що ОКР діагностують також у дитячому і підлітковому віці, тобто симптоми загалом схожі на щойно зазначені. Так само є обсесії та компульсії. Їхні теми певною мірою співпадають. Звісно, якщо ОКР починається у ранньому віці, він ще більше заважає дитині, підлітку розвиватися, соціалізуватися. Тому важливо вчасно помічати таку поведінку, розмовляти з дитиною і не боятися лікування.
У міжнародній класифікації хвороб 10-ї редакції ОКР знаходиться в категорії невротичні, пов'язані зі стресом та соматоформні розлади. Там виділяють кілька типів ОКР. Коли переважають нав'язливі думки чи міркування, або коли переважають компульсивні акти. Ну і змішаний тип. В 11-й редакції виокремили обсесивно-компульсивний та похідні розлади. Там також є поділ на типи, але вони стосуються критичності, тобто того, як людина ставиться до своїх обсесій, переконань, чи вважає їх правдивими, чи ні. Частина людей з ОКР знають, що їхні ритуали, дії насправді прямо ніяк не пов'язані з причиною їхньої тривоги чи переживань. Але це знання не допомагає їм, бо раціональність тут не діє, і компульсії залишаються єдиним способом зменшити негативні емоції. Багато людей, можна сказати, недодіагностовані, оскільки мають лише нав'язливі думки чи ідеї, але ніяк їх не виявляють. Не втілюють їх у дії, не виконують ритуали. Ба більше, дехто не демонструє свій стан на людях там, де його чи її може побачити хтось незнайомий. Це може виражатися у стримуванні своїх дій, чи самі дії можуть бути непомітними, навіть звичайними для інших людей, наприклад, смикання ногою, перевірка чи торкання якихось предметів, як приклад прикрас чи ключів. Загалом люди з ОКР розуміють, що соціум не готовий переймати їхню поведінку, і тому через страх, сором намагаються себе стримувати. У лапках дивно себе поводять лише в екстрених випадках, коли вже немає іншого виходу, коли накриває. Наприклад, у дуже стресових ситуаціях. Тому, якщо у людини, з якою ви не знайомі дуже близько, не такий важкий стан, вона лікується і сама вам не сказала, що в неї ОКР, ви ніколи не дізнаєтесь про це. І так, не думайте, що це тільки у нас такі лікарі, що люди ходять роками недіагностовані і не знають, що з ними. Ця проблема доволі поширена. У Сполучених Штатах, наприклад, інколи діагноз теж не можуть визначити відразу. Інколи це буквально займає десятиліття. Саме тому вважаю, що люди мають знати про психічне здоров'я якомога більше. Особливо це стосується нас після всього пережитого стресу і отриманого досвіду. Незважаючи на те, що люди з ОКР все-таки переважно розуміють, що їхні нав'язливі ідеї – це лише ідеї, є випадки, коли люди все-таки сприймають свої думки як свої власні бажання, такі, що можуть втілитися у життя. Тоді їм важче зізнатися у наявності таких ідей, бо часто їх також переслідує страх чи параноя. Якщо, наприклад, це думки сексуального характеру, вони бояться, щоб про це ніхто не дізнався, або різні образи можливих катастроф, надзвичайних подій, тоді їхнє проговорення ніби гарантує те, що ось це щось погане відбудеться. Але не кваптеся ставити собі діагноз самостійно, перед тим, як ви подумаєте, от це все про мене, я все завжди перевіряю, ні в чому не впевнений і не впевнена. Скажу, що люди без ОКР теж можуть щось перевіряти чи симетрично ставити. Однак вони роблять це не так часто чи багато, як люди з ОКР. Наприклад, без цього розладу люди можуть перевіряти щось, коли не впевнені у чомусь, думати про щось своє на автоматі, так би мовити, або перебуваючи у стані стресу. А люди з ОКР повторюють свої дії, зокрема через те, що на нейробіологічному рівні їхня думка про те, що вони щось зробили, не закріплюється. Відбувається часткова втрата контролю, з'являється невпевненість уже у власних діях. Чи я точно закрив вікна? Чи точно не тече вода? Тощо. І навіть після багаторазового повторення непевність може залишатися. Якщо говоримо саме про перевірки як один з підтипів ОКР. Пам'ятаєте, колись у давньому відео згадував про патологічне накопичування, воно ж силогоманія, або синдром Плюшкіна. Так от, поки що це окремий розлад, але він також може бути симптомом ОКР, тобто вони мають високу коморбідність, часто з'являються разом. Це не значить, що всі, хто страждає на патологічне накопичування, мають ОКР, але так, частина має. Десь 25% людей з діагностованим ОКР мають також симптоми накопичування. Нагадую, це не тільки збирання і накопичування предметів. Це може бути накопичування
знищування тварин, труднощі з викиданням непотрібних речей та інші. Іноді патологічне накопичування навіть називають підтипом ОКР. Дискусії щодо взаємозв'язку цих станів і досі тривають. Загалом приблизно 70% людей з ОКР мають щонайменше ще один психічний або неврологічний розлад. Наприклад, доволі поширені тикозні розлади. Це синдром Туретта, різні сіпання, наприклад, повік, чи якісь повторювані рухи тощо. За статистичними даними у США, десь третина всіх людей з ОКР одночасно має також тикозні розлади. Так само коморбідними є депресія, різні залежності, тривожний розлад, розлади харчової поведінки, тілесна дисморфія та інші. І важливо те, що ОКР може стати причиною депресії, коли людина втомлюється і зневірюється у тому, що цей розлад можна перемогти. Або навпаки, депресія може призвести до нав'язливих думок, наприклад, про те ж самоусунення. Тобто те саме вічне запитання, що було першим. Також може бути причиною підвищеної тривоги, і водночас тривожність може бути однією з причин виникнення ОКР, чому з'являється обсесивно-компульсивний розлад. Як і з багатьма психічними розладами, причини появи ОКР ще не повністю виявлені та досліджені. Поки що ми маємо лише те, що розлад має нейробіологічну основу, тобто пов'язаний з особливостями нервової системи. У деяких випадках ОКР, як показують дослідження, пов'язаний із проблемами з процесами в тих ділянках мозку, які відповідають за сприйняття, передачу і аналіз імпульсів від інших органів чуття до інших структур, також за виконання чи невиконання дій. Оскільки ОКР стосується нетипової роботи мозку, він так само потрапляє у категорію нейрорізноманіття, нейровідмінності, як і розлади аутистичного спектру чи РДУХ. До речі, про них на каналі є докладні відео. Посилання в описі. Також дослідження вказують, що можливо на появу цього розладу впливає зразу кілька факторів. Нейробіологічний, наприклад, низькі показники серотоніну, зміни у певних ділянках мозку, дисбаланс нейромедіаторів. Генетичний, виявлена більша ймовірність розвитку ОКР у людей з ОКР у сімейній медичній історії. Поведінкові, компульсії як засвоєні вивчені реакції, наприклад, на стрес. Фактори навколишнього середовища, до них належать стрес, психоемоційне навантаження, травми мозку, інфекційні захворювання, стиль виховання. Ці фактори середовища, у якому росте і розвивається дитина, можуть сприяти появі, стати тригерами ОКР, якщо у людини вже є генетична схильність. Так само на появу можуть вплинути особливості характеру і особистості людини, такі як педантичність, тривожність, акуратність, вимогливість. Але повторюю, ці риси не означають, що ОКР точно буде. Обсесивно-компульсивний розлад versus обсесивно-компульсивний розлад особистості. Так, це два різні розлади. Оскільки щойно говорили про причини появи ОКР, доречно розглянути обсесивно-компульсивний розлад особистості. Ось де особистість – невід'ємна складова розладу. Не так давно робив відео про РДУХ. Розлад, коли людині, зокрема, важко сфокусуватися на визначений час на важливих справах. Тоді їй, скажімо так, можуть знадобитися розклади, різноманітні списки, тайм-менеджмент і подібні речі. Вони, звісно, не панацея, але можуть трохи допомогти. З обсесивно-компульсивним розладом особистості численні списки, неймовірна точність і надмірний перфекціонізм навпаки можуть умовно нашкодити. Бо людина буде намагатися зробити все ідеально, або взагалі забути, навіщо їй саме цей список. Їй просто подобаються списки і правила. Для чого? Уже не так важливо. Ось така вона дуальність буття. Різниця між ОКР та обсесивно-компульсивним розладом особистості. ОКР належить до невротичних розладів F42 у 10 МКХ. Тоді як другий розлад – це саме розлад особистості, він же ананкасний розлад F60.5 за тією ж класифікацією. На практиці головна відмінність у тому, що ритуали ОКР – це спосіб подолати негативні переживання та емоції, тоді як повторювані дії обсесивно-компульсивного розладу особистості – просто прояв поведінки людини.
людини. Їхня основна мета – не зменшення внутрішніх негативних емоцій. Симптоми цього розладу також схожі на ОКР, але якщо ОКР у разі правильного, успішного лікування можна контролювати і навіть вилікувати, то обсесивно-компульсивний розлад особистості, як і всі розлади особистості, з'являється у ранньому віці і на все життя. Можна лише коригувати певні особливості відповідно до індивідуальних потреб людини. Люди з цим розладом особистості прагнуть усюди підтримувати порядок, дотримуватись правил, надмірні перфекціоністи. Так і таке буває, наприклад, коли перфекціонізм не дає змогу виконати завдання. Надзвичайно економні, заощадливі, зосереджені на деталях, списках, розкладі, навіть якщо в їх створенні немає ніякого сенсу. Притому важко сприймають критику інших і взагалі людей, які не вписуються в їхню систему цінностей, моралі чи правил. Їм важко підтримувати близькі соціальні стосунки, так само мають нав'язливі думки та або імпульси, але часто вони менш виражені, менше турбують людину, ніж у разі звичайного ОКР. Також, на відміну від людей з ОКР, люди з обсесивно-компульсивним розладом особистості зазвичай сприймають свою необхідність дотримуватися правил, усе контролювати абсолютно нормально, як так і треба. Через це більше страждає не сама людина, а й її робота, сім'я. Бо у людей з цим розладом також можуть бути проблеми з формуванням і підтриманням близьких стосунків. Через їхню непохитність, проблеми з емоційністю, контролем емоцій, взагалі з контролем і з розставлянням пріоритетів. Наприклад, робота може бути важливішою, ніж усе інше. А вже коли родичі чи знайомі чи колеги вказують на якісь проблеми, ось тоді цей розлад може стати проблемою вже для самої людини. До того ж, повторювані дії чи дотримання правил у випадку компульсивного розладу особистості не посилюють внутрішню необхідність виконувати ці правила. Людина їх дотримується, бо вона просто така, це її природа. Натомість, виконуючи свої дії, правила, така особа отримує почуття задоволення, бо її потреба була вгамована. Її робота, справи і правила, пов'язані з ними, це буквально велика частина її особистості, без якої вона це не вона. Загалом, якщо дуже схематично, то часто ОКР запускається саме повторюваними негативними думками, емоціями, тривогою, і внаслідок цього з'являються повторювані дії, ритуали, щоб заспокоїтися, зменшити тривогу. Тоді як обсесивно-компульсивний розлад особистості проявляється у тому, що саме невиконання певних правил, дій чи їх неналежне виконання, так само як і можливі конфліктні ситуації, які виникають з цієї ж причини, створюють, активізують і посилюють ті самі негативні думки, емоції, тривогу. Тобто, незважаючи на те, що відбуваються схожі процеси, їхня природа різна. Але не забуваймо, що ці два розлади так само можуть бути коморбідними, тобто бути одночасно. Ритуали у нашому житті. Щойно ми говорили про ритуали, які перебувають поза нормою, є нав'язливими і приносять людині дискомфорт. Але тут необхідно розділяти звички та повторювані нав'язливі дії. Різниця між ними у тому, як ми до них ставимося і для чого виконуємо. Наприклад, якщо комусь зручно готувати в однаковий час, це ж ніяк не робить цю дію нав'язливою. Ну а ще різноманітні ритуали, релігійні, культурні, те, як вони сформувалися і для чого, теж доволі цікава тема, але не сьогодні. Звички на противагу тих самих компульсій – це певні дії чи поведінка, які не вимагають від нас якихось великих ментальних зусиль. Тобто люди не мають нав'язливих думок про те, скільки разів на день їм їсти, як їхати на роботу чи як чистити зуби. Зазвичай ми не повторюємо ці дії більше, ніж потрібно, але звички так само засвоюються через повторення дій. Тож навіщо вони нам потрібні? Звички дають нам змогу відчути стабільність, контроль над тим, що відбувається, навіть у найбільш складних і стресових ситуаціях. Уявіть, якби у нас не було повсякденних звичок, а це не тільки дії, пов'язані зі сном, їжею чи схожими справами, як ми звикли думати. Звички – це, зокрема, аналіз ситуації, те, як ми робимо вибір, чи не робимо, а рухаємося за течією. Це теж звички, просто іншого типу. Без них ми б просто не змогли нормально функціонувати, постійно втомлювалися б, втрачали час через
через додаткові зусилля, енергію, направлені на, здавалося б, виконання звичайних дій. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення багато спеціалістів сфери психічного здоров'я радили дотримуватись рутини, наскільки це було можливо, бо наша повсякденність часто це набір звичок. Якщо, звісно, ви не переїжджаєте весь час з місця на місце і щоразу не змінюєте вид діяльності, хоча й це теж може стати звичкою. Коли ми повторюємо наші маленькі ритуали, те, що робимо, може не кожен день, а періодично, наш мозок крокує вивченою стежкою, яку вже добре знає. Ну і навіть у стресі, роблячи щось хоч і не нове, людина трохи, але відволікається. Згадує, що є життя поза стресом. Нормальне життя, але не варто чіплятись лише за свої буденні справи, ритуали. Пам'ятайте, що наш мозок любить, коли ми навчаємось новому. І так сталося, що нам так само необхідно навчатися новому, дізнаватися про нове, отримувати новий досвід, аби зберігати стан нашого ментального здоров'я. Принаймні того, що від нього залишилося. ОКР в Україні. Щодо лікування ОКР. Воно дійсно здатне полегшити і покращити якість життя людини, навіть якщо проблема повністю не зникне, а це, на жаль, характерно для цього розладу. Він частіше стає хронічним. Однак, у разі лікування важкість симптомів буде менша, тривалість у лапках спокійних періодів більша. ОКР може значно погіршити життя людини, хоча на перший погляд здається, що це не так. По-перше, ОКР, якщо його не лікувати, може стати причиною інвалідизації. По-друге, ОКР знижує якість життя, заважає виконувати звичайні щоденні справи і може стати причиною травматизації. Але в будь-якому разі цей розлад забирає неймовірну кількість часу, який можна було б витратити на щось інше. Роботу, стосунки, сім'ю, хобі, будь-що, і при тому залишатися у більш-менш нормальному стані. А не дорікати собі витрачанням часу на свої ритуали і думки. А час, як ми вже точно знаємо, дуже цінний ресурс. Окрім того, часто страждають також і рідні людини з ОКР. Бо спостерігати за тим, як твоя близька людина не може зупинитися і ходить по колу обсесії, компульсії, таке собі видовище. ОКР, як уже казав, часто буває хронічним. У такому випадку одні обсесії можуть змінюватись, як і компульсивні дії, на інші. Важливо знати тригери своїх обсесивних думок. У такому разі, навіть якщо обсесивно-компульсивний розлад, на жаль, хронічний, людина зможе уникати цих самих тригерів. Наприклад, якщо обсесивні думки про загибель, хвороби з'являються після новин про нові захворювання, віруси, які знайшло людство, краще такі новини оминати. Але, звісно, постійно уникати щось не вийде, бо можуть з'явитися нові тригери, знов-таки новий стрес. І тоді розум знову вертатиметься до звичних паттернів. Як дізнатись, чи у вас є ОКР? Для діагностики можна використати, зокрема, шкалу Єля-Брауна. Використовуючи її, можна оцінити ступінь від легкої до важкої і наявність розладу. Але нагадую, що самодіагностика, скажімо так, не завжди працює. І результати будь-яких тестів можуть правильно трактувати лише спеціалісти. І саме до них треба звертатися, якщо ви відчуваєте, що у вас проблеми, компульсії чи обсесії. Дуже важливо те, що іноді самі пацієнти приходять до лікарів і не розказують про свої нав'язливі думки, натомість говорять про тривогу, загальний депресивний стан тощо. Тобто не кажуть причину своєї тривоги, а повідомляють лише про наслідки. Не кажуть тому, що їхні думки можуть буквально лякати їх самих. Тоді їх відповідно лікують від інших розладів. Зрозуміло, що у такому разі лікування може бути неуспішним. У нас в країні ОКР лікують переважно таблетками, тобто фармакотерапією, але використовують і когнітивно-поведінкову терапію, експозицію і запобігання реакцій. Ну і комбінований підхід. Так, боротьба з ОКР часто залежить від того, чи навчилася людина умовно керувати своєю тривогою, перемогла її за допомогою того ж КПТ, чи вона зменшилась до того рівня, коли обсесії і компульсії майже зникають, за допомогою фармакотерапії. Однак багато людей не з важким ступенем ОКР взагалі не дуже хочуть шукати рішення проблеми, а саме йти до лікаря-психіатра
чи психотерапевта. Натомість вони, наприклад, можуть зловживати різними речовинами, зменшуючи свої симптоми. І так і живуть роками, гасячи в собі свої імпульси. Також слід зазначити, що дискусія щодо ОКР, його підтипів і взагалі того, чи це самостійний розлад, чи симптом інших розладів, не завершена. Це пов'язано з багатьма факторами. Один із них те, що обсесивні думки і щось схоже на компульсії характерні для деяких інших психічних розладів і станів. Наприклад, нав'язливі думки можуть бути у людей з іпохондрією, тривожним розладом, дисморфією, ПТСР, іншими невротичними розладами. Саме тому ОКР має таку високу коморбідність з іншими розладами. ОКР в армії. Ви можете поцікавитися, як із цим діагнозом в армії. Звісно, він є у деяких представників ЗСУ, так як в армії зараз банально багато людей. Водночас почнемо з тих, хто служить в армії більшу частину життя. Якщо хто не знав, у нас була і є відносно велика кількість кадетських корпусів ліцеїв. Це школи з нахилом у дисципліну та підготовку до вступу у вищі навчальні заклади військового типу, звідки виходять молодші офіцери у званні лейтенант. І найчастіше бачив прояви цього розладу саме в них. Відбувалося це через характер навчання. Ну от уявіть, мої цивільні глядачі, що замість школи вас одразу відправили би служити строкову службу з малолітства. Звичайно, там були б уроки по типу алгебри, хімії, фізики, укрмови, але й був поділ не на класи, а на взводи, роти, обов'язки днювального. Випускають за територію тільки на вихідні. У класах формальна і неформальна ієрархічна структура. Багато викладачів самі офіцери з відповідним ставленням, тобто армійським формалізованим. Наріжним каменем є дисципліна і дуже чіткий тайм-менеджмент, недотримання якого провокує погане до тебе ставлення і покарання. Тобто майже все навколо провокує створення в голові обов'язку дотримуватись купи інколи нелогічних ритуалів, які мають користь тільки у структурах, схожих на армійські. Тому, коли ще піджаком, тобто офіцером військової кафедри, прибув у свою першу військову частину, поведінка деяких професійних офіцерів мені здавалась, м'яко кажучи, дивною. Наприклад, постійно все записувати у блокноти, навіть, здавалося б, неважливі дрібниці. І у декого це доходило до компульсій. Страх щось забути, не виконати наказ саме так, як його продиктували, змушував писати і знову писати. Те ж саме з перечитуванням рапортів, доповідних, проєктів наказів, будь-чого, пов'язаного з військовою бюрократією. Це може звучати смішно, але в декого на створення документа йшло значно менше часу, ніж на його перечитування по колу. Інший приклад – чистота форми, берців, вибрате обличчя і зачіска відповідно до статуту. Загалом зовнішній вигляд. І це теж не смішно і не круто, як може комусь здаватися. Мовляв, які в нас красиві чоловіки військові, доглядають за собою. Наприклад, один сержант, якого знав, отримав усну догану за непоголене обличчя від офіцера. На справедливе зауваження сержанта, що у нього реально так завжди швидко росте борода, офіцер відповів: «Значить, брийся 2 рази на день». Ну, він так і робив, що призводило до постійних подразнень, інших проблем зі шкірою. Тобто тут людина з можливим ОКР негативно вплинула на людину, яка його не мала через свої проблеми. Хоча можу помилятися, а той офіцер просто був мудаком, що якби нічого не покращує. Більшість саме таких формалізованих проявів, якщо вірити тому, що дізнався, тривали ще з часів, коли ці люди були кадетами. Бо поведінкові паттерни, доведені до абсурду за наявності генетичної схильності до певних розладів, можуть сприяти появі цих самих розладів. Особливо в таких консервативних закритих осередках, як армія. І, звісно, повторюю, це про меншість. Бо якби ОКР з'являвся так легко через одну дисципліну, для професійних військових це була б справжня катастрофа в медичному і соціальному аспекті. Інший, не пов'язаний з ОКР, але пов'язаний з ПТСР і чимось схожим на обсесії, цікавий приклад. У деяких вже демобілізованих ветеранів, які в бойових діях часто стикалися з СВП, саморобним вибуховим пристроєм, чи іншими видами мінування, є постійні думки, пов'язані зі страхом дивних чи умовно дивних об'єктів у мирному навколишньому середовищі, та бажання їх перевірити на вміст вибухівки.
Тому саме ветеранам рекомендую одразу після демобілізації і потім періодично консультуватися в неврологів і психіатрів, які мають практику саме з демобілізованими і нашою ветеранською спільнотою. Висновки. Інформація, обізнаність про ОКР, як і про інші діагнози, пов'язані з нейровідмінністю, і не тільки, у нашому суспільстві досі немає адекватної популяризації. Загалом люди здебільшого ігнорують просвітництво в цій сфері, уже не кажучи про купу крінж-контенту, який стабільно з'являється в соціальних мережах. Що не так вже й дивно, бо повномасштабне вторгнення сприяло появі великої кількості психічних розладів у населення, яких би, може, навіть не було б за інших обставин. А коли незвичних, маловідомих хвороб, розладів стає більше, люди завжди хочуть швидких, простих і, головне, зрозумілих відповідей на запитання, що взагалі коїться з їх станом та станом їхніх близьких. Тому вже зараз лунає трохи більше скарг і від лікарів, і від просвітників про зростання і популяризацію маячної, викривленої або просто шкідливої інформації про психічне здоров'я. Така інформація завжди буде мати свою аудиторію, хочете ви цього чи ні. І з іншого боку, якщо вам важливе ваше і ваших рідних психічне здоров'я і стабільний ментальний стан, рекомендую переглянути інші мої відео про інші психічні розлади. За ці роки ми з редакторами, знайомими психіатрами і психологами намагалися висвітлити якомога більше. Ну і звичайно намагалися, щоб відео були якомога більш актуальними, незважаючи на плин часу. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeCoffee та Donatello. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити запитання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.